Миколаївці мітингом реквієм шанують пам'ять жертв Голокосту. Миколаївському тролейбусному депо показали відремонтовані тролейбуси. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Сьогодні в Миколаїві та Миколаївській області запланована низка заходів до Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту. Зокрема, о 13:00 у Миколаєві відбудеться жалобний мітинг реквієм та покладання квітів до пам'ятника жертвам Голокосту. Захід відбуватиметься на розі Херсонського шосе та проспекту Богоявленського. Новий салон, інформаційне табло та ходова частина. У Миколаївському тролейбусному депо показали тролейбуси після ремонту. В'ячеслав Сокур – майстер тролейбусного депо номер 3. Чоловік займався заміною електричних приладів у тролейбусі номер 3134 1989 року випуску. Замінили всю проводку фактично, реостатну частину, два двигуни, двигун компресора, блок управління, чимало. Кабіну там трошки переобладнали. Начальник вагоноремонтних майстерень комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Олександр Харін говорить, працівники підприємства робили таку реставрацію вперше. Ми повністю замінили елементи каркаса кузова, зовнішню обшивку, арки, ходову частини поміняли повністю, замінили пневмосистему, капітально відремонтували тяговий двигун, змінили інтер'єр салону. Ходову частину всю повністю замінили. Передній міст, задній міст, центральний редуктор, карданний вал. Практично все там стоїть нове. Перебрали просто руками все. Тролейбус номер 3163, його пофарбували, замінили обшивку у салоні, пройшов обкатку і за декілька днів миколаївці побачать його у місті, говорить директор комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Володимир Євтушенко. Тролейбус номер 3134 має ще протестувати. На цю машину ми витратили 79 тисяч гривень з урахуванням салону, привели його до ладу, а на цю машину ми витратили 458 тисяч гривень. Це матеріали і зарплата людей. На цій машині повністю виконано капітальний ремонт. Звичайно, ще не так пофарбовано, як хотілося, не настільки колоритне. Проте ця машина зроблена руками працівників підприємства, і вона послужить ще років 10. Тобто експлуатація триватиме на 10 років більше. Начальник вагоноремонтних майстерень комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Олександр Харін говорить, після обкатки тролейбусу номер 3134 миколаївці його зможуть побачити на початку лютого. Тролейбус номер 3134 курсуватиме за 9-м маршрутом мікрорайон Північний залізничний вокзал. Тролейбус номер 3163 курсуватиме за 2-м маршрутом мікрорайон Намив залізничний вокзал. Олександр Грець, Сергій Кропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Адвокати не встигли ознайомитись із двома томами кримінальної справи. З такої причини обрання міри запобіжного заходу колишньому начальнику головного управління ДСНС Одещини Віктору Федорчуку перенесли на 27 січня. Віктор Федорчак говорить, коментарів немає. Я вважаю, що виявлення немає. Ми будемо просити суд дати нам час ознайомитись, тому що у кожному томі по 500 аркушів. Було сказано на понеділок, а сьогодні п'ятниця. Тобто вчора по обіді моєму довірителеві сказали, що буде слухатись о 9 ранку. Прокурор Володимир Крячков говорить, проситиме суд про домашній арешт для підозрюваного. Пожежі, де загинули люди, це і коледж економічний, як ми всі знаємо, це і психіатрична лікарня, де літні люди загинули. Також сталася пожежа у готелі Tokyo Star, який всі знають. Там також загинули люди. І, скажімо так, відправною точкою, саме перша пожежа, це була у дитячому лагері Вікторія. Просто всі ці події, вони сталися саме за каденції Федорчука. І тому в сторони обвинувачення є ґрунтовні докази того, що вся особа саме вчинила службову недбалість. Справу розглядає слідча суддя Інна Притуляк. Засідання розпочалось о 9:00. Сторона захисту заявила клопотання про перенос розгляду справи. Адвокат відповідача Ігор Іванцов говорить, договір із Віктором Федорчуком підписали за півгодини до засідання. Не мали часу для ознайомлення з даним клопотанням. З метою, ще раз повторюсь, надання належної правової допомоги, просимо відкласти даний розгляд. Буквально на судному тижні ми за декілька днів підготуємося і відповідно вже розглянемо повністю з належними доказами, з належними запереченнями. Я прошу вашу честь задовольнити клопотання. Прокурор Володимир Крячков звернувся до суду. Клопотання про те, що засідання відбудеться 24 січня, відповідачеві вручили 20 січня. Я вважаю, що був достатній час
На сьогоднішній день у нас 24.01.2020. Я думаю, три дні більше, як достатньо було. Вислухавши сторони, слідча суддя ухвалила. Метою недопущення порушення права підозрюваного, вибачаюсь, на захист, ухвалив клопотання задовольнити судове засідання до розгляду клопотань, відкласти на 27 січня 9.00 судове засідання закінчено. Віктора Федорчука, колишнього начальника головного управління ДСНС Одещини, який був відповідальний за державний нагляд у галузі пожежної та техногенної безпеки, підозрюють у службовій недбалості, через що в Одесі сталося 4 пожежі. А саме у дитячому таборі «Вікторія», психіатричній лікарні, готелі та коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на «Я Миколаїв» завершено. Зустрінемось по обіді о 13.30. Обов'язково дочекайтесь. Бажаю вам гарного дня.